накривають минулорічний вирівнюючий шар асфальту, який поклали в минулому році, накривають вже 5-сантиметровим шаром нормального асфальту. Той вирівнюючий шар асфальту, який був в минулому році, обов'язково треба було накривати, тому що ми отримуємо нормальну дорогу, є навіть гарантійний термін, декілька років обслуговування безкоштовного, якщо, не дай Боже, будуть якісь пошкодження.